Лиську Надію. Серце рибою облід б'ється, обезсилено із пут рветься. А куди йому подітись далі? У незнану далину печалі? В нього, як заплаканої скрипки, струни світлі обірвались хрипко із тужливим зойком. Обірвались. Лиш одна тонесенька зосталась. Затремтіла в розливі гарячим, звуком самоти й надії плаче. Мчать думки у часовім вагоні, почуття лишились на пероні. Скрипкою в зневірі крижаній грає серце на одній струні.